Волиньгаз відключатиме цілі села, де є будинки, які заборгували великі суми за блакитне паливо. Йдеться про борги розміром близько 50 тисяч гривень. В акціонерному товаристві кажуть, що винні переважно не бідні люди. Це власники особняків у селах під Луцьком. Зміїнець, Ліпіни, Гірка Полонка і Підгайці – це наші любимі клієнти. Великі будинки, великі паркани і, на жаль, люди, які не хочуть оплачувати, мають можливість, але по тій чи іншій причині вони забуваються про те, що треба платити за газ. Практика відключення цілих населених пунктів вже є. Торік так боролися із боржниками в Городищі, Заборолі, Милушах Луцького району. Вони в мене от сиділи по Милушах, люди, які за великими заборами сиділи, 25 хат, не хотіли нас запускати. Саме цікаво, що з цих 25 хат 17 крали газ, тому і не пускали. У постачальному підприємстві кажуть, що лише відключивши ціле село, є можливість потрапити до боржника, щоб включити його чи встановити вентиль. Лише потім вмикатимуть назад увесь населений пункт. На це піде днів 5. Для газовиків цей метод простіше, ніж чекати на всі судові процеси і стягнення від виконавчої служби із проникненням у помешкання за допомогою правоохоронців. Але юристи кажуть, що такі дії газопостачального підприємства незаконні. Якщо споживач своєчасно сплачує за надані йому послуги, не є боржником, і тому ніяким чином йому перешкоджати відключати його від газу із-за того, що його сусід, наприклад, заборгував, постачальник не має права. Юрист каже, що згідно з договорами споживач має право подати до суду на постачальне підприємство та вимагати компенсацію. У Волиньгазі запевняють, що в морози села відключати від газу не будуть, а з настанням тепла почнуть діяти. На сьогодні загальна заборгованість перед підприємством волинян фізичних осіб – 250 мільйонів гривень.